У Лос-Анджелесі назвали володарів цьогорічних Оскарів, і вибір кіноакадеміків багатьох здивував. Найкращою стала зовсім не та стрічка, яку вважали фаворитом букмекери і кінокритики. Дмитро Нобченко в Лос-Анджелесі особисто спостерігав за церемонією і просто зараз поділиться з нами своїми враженнями. Діма, вітаю тебе. То хто ж переміг і чому не справдилися прогнози? Колего, влучне запитання. Його собі сьогодні ставитимуть і журналісти, і голівудські функціонери, і, головне, букмекери, які на хибному прогнозі втратили величезні гроші. Я маю власну версію, я її озвучу, але все по порядку. Отже, Оскар за найкращий фільм цього року – «Форма води», режисер Гільєрмо Дель Торо. Ця стрічка була із самого початку у переліку фаворитів, ну, зважте тільки на 13 номінацій на Оскар і 7 у найближчого суперника. Але в кулуарах оскарівської церемонії всі були переконані, що «Форма води» отримає хіба що Оскара за найкращу режисуру, а найкращим фільмом будуть «Три білборди» – соціальна драма, яка зачепила Америку заживе. Зважте, це події, які відбуватимуться у глибинці. Це історія маленької людини, як то кажуть, людини, яка бореться за справедливість і йде проти системи. А в Голлівуді існує правило, що кіноакадемія дає найвищі номінації саме фільмам, які мають соціальний меседж. Тому всі робили цей прогноз, робили його неофіційно, робили його на камеру. Але, знаєте, зараз всі настільки втомилися від політики, від цих постійних політичних суперечок, від історій з Трампом і від сексуальних скандалів, які зараз захопили Голлівуд, що всі хотіли, щоб був хеппі-енд нарешті, як колись хеппі-енд був потрібен в часи Великої депресії. І цей хеппі-енд має стрічка Гільєрмо Дель Торо, він став найкращим режисером, він отримав Оскара за найкращий фільм цього року, оскільки цей фільм про кохання. Кохання не гламурне, а кохання таке, знаєте, справжнє, кохання прибиральниці із таємного американського військового центру і людини-амфібії, істоти, над якою в цьому центрі ставлять експерименти. І ще дві позиції, про які маю коротко сказати. Гері Олдман – Оскар за найкращу чоловічу роль. Він грав Черчилля в історичній драмі «Темні часи». Френсіс Макдорман – найкраща жіноча роль. Всі тут кажуть, що це не тільки найкраща роль року, але і найкраща роль за всю її довгу кар'єру. Вона саме грала в тій соціальній драмі «Три білборди», яку тут помилково вважали майбутнім переможцем. Але щодо акторів, то в принципі суперечок не було, а підсумок – нагородження «Форми води», Оскар за найкращий фільм цього року. Це несподіванка для дуже багатьох. І ось зараз в Голлівуді 11-та ночі. До самого ранку всі обговорюватимуть підсумки сьогоднішньої церемонії. Київ.